Лому інших таких позитивних зрушень. Щойно пролунав вибух, досить потужний вибух. Але ми продовжуємо вести трансляцію. Ми бачимо, як під'їхав вже танк. Серед міста, мені здається, просто залишили всі. Ми бачимо, що також ще приїздять спецназначення. Друзі, зараз спостерігайте за картинкою наживо, тому що дійсно перехоплює подих від цієї картинки, що ми споглядаємо. Зараз до автобусу під'їхав танк, пролунав дуже гучно вибух. Ми бачили і медиків, і бачили правоохоронців, що піднімаються до автобусу. Двері в автобусі відчинені, ми бачимо, що там відбувається рух. Пане, ми бачимо, що пролунав десь в автобусі.